Уже третій тиждень Черкащина балансує між помаранчевою та червоною зоною. Кількість нових випадків зараження ковідом і смертність серед пацієнтів зашкалює. Медики працюють на межі фізичних можливостей. Та попри це, черкасам та в цілому області вдалося налагодити безперебійне забезпечення киснем. На допомогу лікарям прийшов великий бізнес. Як саме допомагають, дивіться далі. Відділення інтенсивної терапії Черкаського ковідного шпиталю нагадує мурашник. Медики працюють на межі можливостей. Пацієнтів щодня більшає. Третій тиждень Любов Дубенецька не розлучається з кисневою маскою. У відділення інтенсивної терапії її перевели з двосторонньою пневмонією, коли жінка вже не могла самостійно дихати. Про персонал пані Любов розповідає, не стримуючи сліз. Я просто їм говорила, мене стоящі герої, не стоящі. Такі вони віддані своїй справі. Що це значить? Рискуючи своєю сім'єю, рискуючи своїм здоров'ям, спасати інших людей. Реаніматолог Євген себе героєм не вважає. Каже, рятувати життя – його робота. Та ось без цих балонів із киснем більшість пацієнтів просто приречені. Зараз в умовах нашого відділення працює 8 централізованих точок подачі кисню. Є пацієнти, які потребують 25 літрів на хвилину. Розход цього кисню йде досить великим. Для терапії легших пацієнтів використовують концентратори. Для важких хворих працює ось ця киснева станція. Це джерело нам дозволяє забезпечити киснем саме важких пацієнтів, ті, які знаходяться на ШВЛ, ті, які знаходяться на високопоточних якихось апаратах, ті пацієнти, які знаходяться в важкому стані. Саме звідси, зі сховища черкаського азоту, до міських лікарень доправляють найбільше кисню. Цей кисень медичного стандарту, тобто найвищої якості. І він допомагає рятувати людські життя. В період ковіду є согласування акціонера, що всі звернення ми закриваємо на безоплатній основі. Це порядка, за перший квартал, порядка 100 тонн. Ця цифра доволі-таки существенна і приходиться іноді виводити людей і в вихідні дні для того, щоб забезпечувати. Азот намагається забезпечити киснем усі лікарні Черкащини. І більша частина потреб області покривається. Якби не було азоту і не було того кисню, то зрозуміло, що ми були точно в такому стані, в якому стані перебувають Чернівці, Івано-Франківські і всі інші. Завдяки азоту і завдяки тому, що ми маємо дійсно такого надійного партнера, ми сьогодні більше 400 ліжок у нас забезпечені киснем. Бізнес «Груп ДІФ» Дмитра Фірташа, до якого входить і черкаський азот, допомагає не лише медикам регіону, а й усієї країни. Що стосується допомоги в боротьбі з коронавірусом, ми допомогли в 18 областях 93 медицинським учреждениям і лабораторіям. Це допомога системна, позиція акціонера, що бізнес не тільки має платити налоги, але й має оказувати соціальну допомогу в містах присутності. Аби 100% покрити потреби лікувальних закладів у кисні, на черкаському азоті вже монтують додаткову станцію. Костянтин Рідін, В'ячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер, Черкаси.